За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Небезпечне потепління. Аномально тепла зима несе українцям проблеми. З небезпечних явищ, які мають місце на території України, це, звичайно, в першу чергу, це густі тумани. Через надмірну туманність автомобілістам радять бути пильними та обережними на дорогах. У зв'язку з ускладненням погодних умов Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає водіїв бути уважними на дорогах. Також Державна служба закликає громадян утримуватися упродовж цього часу від подорожей у гірську місцевість. Та небезпека підстерігає українців не лише на землі, а й на воді. Через потепління стан льоду суттєво погіршився. Бути найбільш обережним при виході на лід, адже, ще раз повторю, структура льоду вже дещо змінилася, і ці процеси будуть продовжуватись протягом поточного і ще й наступного тижня. Тож зимова рибалка чи просто прогулянки на льоду можуть закінчитися лихом. Через відлигу Україні загрожує підтоплення. Підйом води очікується у річках Криму, Закарпаття, Львівщини та Івано-Франківщини.